Сумщина – прикордонна область нашої держави. Через це саме на її території та на територіях інших, найближчих до кордону областей, необхідно проводити навчання з територіальної оборони, впевнені представники влади. На Чернігівщині подібні військові навчання вже завершилися, і найкращим батальйоном там виявився сумський. Вже скоро навчання з територіальної оборони проведуть і на Сумщині. Хто підпаде під число призовників та які завдання стоятимуть перед військовослужбовцями, знає Ангеліна Олійник. Близьке розташування до кордону змушує Сумщину підготуватися до всіх можливих загострень військового стану на території області. Саме для цього в кожній області діють штаби територіальної оборони. Для відточення бойових навичок та військової тактики оборони в Україні проводять навчання. Аналогічні навчання проводили в Чернігівській області, Сумська область також приймала там участь на базі Чернігівської області та була визначена кращою серед всіх областей. Складність Сумської області в тому, що ці навчання будуть реально наближені до бойових. Навчання з територіальної оборони відбудуться у 6 районах – Сумському, Глухівському, Шосткинському, Конотопському, Охтирському та Роменському. Близько 4000 військовослужбовців з різних регіонів Сумщини будуть залучені до навчань. Необхідність провести відповідно до плану навчань з територіальної оборони широкомасштабні навчання Сумської бригади територіальної оборони з практичним призовом військозобов'язаних у період з 28 вересня по 7 жовтня цього року. Усіх учасників забезпечать їжею, водою та ще й фінансовою компенсацією. Уся підготовка триватиме 10 діб. За цей час відточуватимуть індивідуальні та групові вміння, злагодженість усього батальйону. Такі навчання необхідні, адже саме військовослужбовці зберігають мир у державі. Ми прикордонна область, і нам необхідно відпрацювати механізм взаємодії. Оті 6 центральних населених пунктів, ви бачили, вони всі не поодинокими, всі райони, які навколо цих міст, вони також задіяні. Наше перше завдання – якісний підбір кадрів. Присутні запевняють, боятися цих навчань не потрібно. Усі люди, які долучаться до них, пройдуть лише бойову підготовку. На схід України на територію бойових дій їх відправляти не будуть. Завдання, які виконуються підрозділами і військовими частинами територіальної оборони, у вашій увазі продемонстровані на екрані. Це прикриття ділянки державного кордону, забезпечення переміщення військових колон, вантажів, ізоляція районів ведення бойових дій, ведення боротьби з диверсійно-розвідувальними групами та незаконними збройними формуваннями противниками, контрдиверсійна боротьба. Після завершення територіальних навчань 7 жовтня відбудуться урочистості. І найкращих відзначать листами подяки. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол. Новини СТС.